Стріляли на Херсонщині. Двоє людей поранені. Як повідомили у поліції, інцидент стався на трасі Херсон-Феодосія. Нападники відкрили вогонь з однієї автівки по іншій. Випустили щонайменше 19 куль. Місцеві журналісти з'ясували, в обстріляному легковику їхав херсонський аграрій Андрій Федоренко. Другий потерпілий – його охоронець. Їх обох вже прооперували. Підприємець наразі у важкому стані. Зловмисники на автомобілі зникли у невідомому напрямку. На території області був введений оперативний план «Сирена». З місця події поліція вилучила гільзи, які направлені на дослідження для встановлення типу зброї. За фактом замаху на умисне вбивство відкрите кримінальне провадження –